Доброго дня, шановні журналісти, представники засобів масової інформації. Перш за все, я хочу привітати всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати щастя, здоров'я, всіляких гораздів. І хочемо коротко озвучити тему, яку ми сьогодні будемо порушувати, і в зв'язку з чим ми зараз будемо розмовляти, це підведення підсумків. І крім того, що наприкінці минулого року ми відзначили дві події. Це рік дії нового кримінального процесуального кодексу та перший рік існування Міністерства доходів та зборів. З певністю можна вважати, що із прийняттям кримінального процесуального кодексу, ряду законів та змін до них, зокрема закону про адвокатуру, про оперативну розшукову діяльність, завершено черговий етап реформування кримінальної юстиції. І, звичайно, логічним продовженням цього стало реформування підрозділів, що реалізують в органах доходів і зборів оперативну розшукову та слідчу функцію. Приведення структури цих підрозділів до конструкції аналогічних органів, що протидіють фінансовим злочинам в європейських країнах. Короткий екскурс. Із введенням нового кримінального процесуального кодексу не передбачено функціонування органів дізнання, проведення дослідчих перевірок та додаткових розслідувань. Слідчі не пізніше 24 годин після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення відразу розпочинає розслідування. Розслідувати справи про несплату чи мінімізацію податків легко не було ніколи, адже до шахрайських оборудок зазвичай вдаються особи, які добре знаються на законах, специфіці кримінального та податкового законодавства. Шахраї створюють заплутані схеми, в які втягують десятки, а то й сотні реальних і фіктивних підприємств. Наразі досудове розслідування розпочинається з моменту внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань – ЄРДР. Реформування слідчих та оперативних підрозділів Головного управління Міндоходів, проведене на початку 2013 року, створення слідчого управління фінансових розслідувань та оперативного управління – дозволило підвищити ефективність розслідування кримінальних, податкових і митних правопорушень. Хочу акцентувати вашу увагу. І створення Міністерства доходів і зборів відбулася не просто зміна нашої структури. У відповідності до викликів часу роботи в умовах нового кримінального процесуального кодексу, появи нових схем ухилення від оподаткування, в тому числі і за рахунок інтернет-технологій та електронних систем, було змінено формат роботи, методи виконання та завдання наших структурних підрозділів. Одним із найважливіших завдань є запровадження нових форм і методів стратегічного партнерства між Міністерством доходів та зборів і бізнесом з метою якнайшвидшої детінізації економіки і, як наслідок, зменшення кількості вчинених кримінальних правопорушень. Відтепер головною зброєю оперативних та слідчих підрозділів Головного управління Міндоходів в області у боротьбі з податковими злочинами є не силові, а інтелектуальні методи, сучасні IT-технології та аналіз. Не можу не відмітити те, що задля підвищення ефективності методів протидії мінімізації сплати податків у п'ятирічній стратегії розвитку Міністерства доходів і зборів 2013-2018 років, затверджені розпорядженням Кабінету міністрів України торік у жовтні, передбачено удосконалення існуючих методів попередження і боротьби зі злочинами, пов'язаними з несплатою податків. Для цього і надалі будуть розвиватись аналітичні функції оперативно-слідчих підрозділів, побудована сучасна та динамічна IT-функція. На 2013 рік керівництво Міністерства доходів було визначено ряд пріоритетних напрямів діяльності, а саме протидія оборудкам з податку на додану вартість, протидія розкраданню бюджетних коштів під час здійснення державних закупівель, відпрацювання підприємств реального сектору економіки користувачів послуг конвертаційних центрів, протидія податковим злочинам з використанням новітніх технологій, протидія незаконному обігу підакцизних товарів. Всі ці напрямки нами ретельно відпрацьовуються. От перейдемо до цифр.
Минулого року за матеріалами слідчо-оперативних підрозділів Головного управління Міндоходів області до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 40 повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення, з них 12 за частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України. Це ухилення від сплати податків, зборів, обов'язкових платежів в особливо великих розмірах. На сьогоднішній день під особливо великими розмірами вважається ухилення від сплати податків на суму близько 3 мільйонів гривень. До суду направлено провадження за вчинення 31 кримінального правопорушення, в тому числі з обвинувальним актом 22 кримінальних правопорушення. Сума збитків по кримінальних правопорушеннях, направлених до суду, складає 18 мільйонів гривень, із них 9,4 мільйона гривень уже відшкодовано, що для нашої області є суттєво. І, як ви розумієте, добровільно така сума кримінальними правопорушниками сплачена не була би, якби до них працівниками оперативних та слідчих підрозділів Головного управління Міндоходів Чернівецької області не застосовані важелі, якраз надані нам новим кримінальним процесуальним кодексом. Хочу звернути увагу присутніх, що впродовж минулого року збільшилась кількість кримінальних проваджень, які направлені до суду для звільнення осіб від кримінальної відповідальності у зв'язку з повним погашенням збитків, завданих державі, на підставі частини 4 статті 212 Кримінального кодексу України. Це 7 проти 5 за аналогічний період в минулому році. І ними було сплочено відшкодовано завданих державі збитків у сумі 6,4 мільйона гривень. Торік до суду направлено також 7 кримінальні провадження з угодами про визнання винуватості, яка укладалась між прокурором та підозрюваним, що є також одним із нововведень діючого кримінального процесуального кодексу. Також зменшилась кількість застосування запобіжних заходів. Всього обрано було 3 запобіжних заходи, з яких 2 у вигляді застави на суму 50 тисяч гривень кожний та один запобіжний захист – це під особисте зобов'язання. Позитивним для підозрюваних є те, що в минулому року взагалі не застосовувався запобіжний захід у вигляді взяття під варту та особи не затримувались. Вище наведені приклади свідчать про те, що якщо винна особа бажає настати на шлях виправлення і доведе своїми активними діями про це, а саме відшкодування збитків, співпраця з слідчими органами та органами прокуратури тощо, то вона може понести більш м'яке покарання або може бути звільнена від кримінальної відповідальності. Однак, якщо з боку осіб, які скоїли кримінальне правопорушення, є активний супротив законним вимогам правоохоронних органів, небажання визнавати свою вину та уникати покарання, то Кримінально-процесуальний кодекс України передбачає вжиття до зазначених осіб адекватних заходів, зокрема це накладання арешту на майно, заявлення цивільних позовів, і такі заходи нами торік застосовувалися. У 2013 році накладений арешт на майно на суму 6,5 мільйонів гривень, заявлено цивільних позовів на суму 11,5 мільйонів гривень. З початку року оперативниками в регіоні попереджено 7 фактів необґрунтованої заявки на відшкодування податку на додану вартість на суму майже 1,5 мільйона гривень. Протягом минулого року виявлено і припинено діяльність 3 підпільних цехів по виробництву фальсифікованих лікеро-горілчаних виробів та вилучено товарно-матеріальних цінностей із незаконного обігу на суму близько 9 мільйонів гривень, в тому числі товарів під акцизною групи на загальну суму 8,9 мільйонів гривень. Це лікеро-горілчані вироби, спирт, тютюнові вироби. Для прикладу, наведу декотрих резонансних справ минулого року за різними напрямками нашої діяльності для розуміння, що стоїть за тими цифрами, які я тільки що коротко навів. Зокрема, в березні минулого року співробітниками Головного управління Міндоходів ліквідовано схему ухилення від сплати податків, пов'язану з використанням новітніх інтернет-технологій, та викрито групу осіб, які проводили незаконні фінансові операції з використанням електронних грошей. Загальний обіг коштів на електронних гаманцях цих махінаторів за 2011-2013 роки складав понад 3,5 мільйонів доларів США, 1,5 мільйонів російських рублів та 2,5 мільйонів гривень. Хочу відмітити, що виявлене кримінальне правопорушення в минулому році було одним із перших в державі по даному напрямку.
Для його документування було пророблено величезний об'єм роботи, в першу чергу в оперативно-розшуковому напрямку. Для громадськості також мало резонанс викриття схеми незаконного привласнення коштів, котрі були призначені для виплати населенню компенсацій за вирощену худобу службовими особами одного із м'ясокомбінатів Чернівецької області. Вони, використовуючи особисті дані громадян, які раніше реалізовували підприємство м'ясо тварин, зокрема паспортні та реєстраційні номери облікових карток, ділки компенсаційні кошти через касу підприємства переводили в готівку та подальшому привласнювали. Також протягом 2013 року працівниками оперативного управління було викрито 4 фіктивних суб'єкти господарської діяльності. 2 фіктивні платники безпідставно формували податковий кредит 2 вигодонабувачам Чернівецької області на суму 7,4 мільйона гривень, що дало змогу не сплатити дану суму в бюджет. Кримінальні провадження за ознаками фіктивного підприємництва направлено до суду, а дана сума податку в повному обсязі поступила в бюджет. Ну і вже в червні минулого року, як позитивний приклад результату об'єднання податкових та митних органів в одному міністерстві, Міністерстві доходів і зборів, стало виявлення кримінального правопорушення по факту ухилення від сплати податків імпортерами, які використали компанії-нерезиденти вільної економічної зони Республіка Болгарія, і на 800 тисяч гривень занизили суми податку на додану вартість, що підлягав до сплати в бюджет. Дане кримінальне провадження в зв'язку з повним відшкодуванням збитків було направлено до суду, тобто 800 тисяч поступили в бюджет. Значить, що конкретно змінилось? Я вже сказав у своїй першу чергу, що, як бачите, ніхто не затримувався, нікого не утримували під вартою в першу чергу. В другу чергу звільняються особи від кримінальної відповідальності в зв'язку з сплатою відшкодування збитків, нанесених державі. Ось більше проводиться напрямок роботи більше на використання новітніх технологій, більше приділяється уваги аналізу. Також у зв'язку із об'єднанням податкової та митної служби у Міністерстві доходів і зборів у нас є сформована одна аналітична база, що дає змогу відслідковувати сплату чи несплату платежів з моменту, скажімо так, пересічення товару кордону. І, скажімо так, простими словами, що ми тих, хто не хоче сплачувати податки, ми їх обкладаємо їх з усіх сторін. І рано чи пізно заставляємо їх сплатити. Ось це нове. Це також хочу якось, щоб ви зрозуміли, що це перший, як я вже сказав, перший рік створення лише Міністерства доходів і зборів. Реально ми працюємо фактично може півроку, бо був процес ставлення, процес створення. Але на сьогоднішній день ми вже, скажімо так, вже напрацювали, є напрацювання. І я думаю, і на мою таку на думку, і бачу, які є в нас напрацювання, що результати роботи в 2014 році будуть кращі, ще краще, ніж в 2013 році. І ми через рік з вами зустрінемося в цьому колі, і ви мені згадаєте ще ці слова, що я говорю. Як я вже сказав, було виявлено 3 підпільних цеха. Це на території прилеглих районів до обласного центру. Використовувались цілі обладнання, цілі лінії по виготовленню алкогольних напоїв, використовувалась тара, використовувались підроблені акцизні марки, використовувались пробки. Реалізація алкогольних, фальсифікованих алкогольних напоїв була здійснювалася через мережу магазинів області. Використовували лікарювачі напої, реалізовувались під відомими брендами, під які на сьогоднішній день реалізовуються в Україні офіційно. Ціна, звичайно, скажімо так, була в 2 рази нижча за офіційно дозволену, по якій реалізуються алкогольні напої. Ясно, чому дешевше, тому що акцизний податок з цього не сплачувався, заробітна плата виробникам, працівникам виробництва не сплачувалась. В зв'язку з цим рентабельність цього виробництва, скажімо, була дуже велика. Всі ці три кримінальні справи були направлені до суду. Всі ці
люди, які були замішані, злочинці, які були правопорушники, які були замішані, задіяні в цьому, понесли покарання у вигляді накладення штрафних санкцій. Ось то, що передбачено на сьогоднішній день нашим кримінальним кодексом. Що ще можу я вам сказати по цих трьох цехах? Ну, сировина постачалася, як ми вже тепер встановили, як і не тільки з території України, а і контрабандним шляхом з території прилеглих до нас держав, так як ми прикордонна область. Ось ці канали, одним із основних здобутків цього, що не тільки ми, скажімо так, припинили діяльність виробництва фальсифікованих алкогольних напоїв, але і припинили канал поступлення контрабандних, скажімо, підакцизних товарів на територію держави. Це також є одним із позитивних результатів нашої роботи. Ось, ну, багато, я можу про ці підпільні цехи багато що розказати, тому що, скажімо, дуже багато, знову ж таки, дуже багато приділено було оперативно-розшуковій діяльності в даному напрямку, то, що дозволяє нам на сьогоднішній день законодавство. Ну, щось я конкретніше ще щось можу сказати, якщо потрібно. Бо цікаве, дуже, то навіть можна, скажімо, при виявленні от таких фактів окремо робити чи брифінг, чи прес-конференцію, тому що дуже багато там є про що розказати, дуже багато. Якість непогана фальсифікованих алкогольних виробів, бо якісний був спирт, ось, але, звичайно, вироблялося в таких умовах, у нас є оперативні знімки є, в умовах антисанітарії вироблялося, ніхто не слідкував, ніхто не ніс відповідальності за нанесення шкоди здоров'ю. Коли зробили дослідження, вживати дані алкогольні напої, то, що не можна, неможливо було, тому що ну, наносила шкода здоров'ю людей. Підробленими акцизними марками вилучалося, з обороту вилучалося, також тютюнові вироби, які могли би нанести шкоду здоров'ю людей. Ось. Зараз, і зараз, на сьогоднішній день, як я вже казав, одним із напрямків є протидія з незаконним обігом саме підакцизних товарів, наголошую, раніше було незаконним обігом товарів, зараз вже наш напрямок роботи органів слідчих та оперативних підрозділів Міністерства доходів і зборів є саме з підакцизним, боротьба з незаконним обігом підакцизних товарів, тому що в першу чергу наноситься економічна шкода державі, це економічна небезпека державі, тому що не сплачуються платежі. А ви знаєте, що виробництво та реалізація акцизних товарів – це завжди була прерогатива держави. Це ще з Петра І таке було монополія на горілку. На це все. Тому що саме більша рентабельність і, відповідно, саме більше можна там в цьому даному напрямку заробити на сьогоднішній день. Під акцизних товарів, а то вже потім іде і зброї. Ну, це ми до цього відношення не маємо. У податковій службі були працівники і в нашій безпосередньо в наших органах, які рівень, фаховий рівень, який дозволяв боротися з незаконними, скажімо так, діями у сфері IT-технологій. Але на сьогоднішній день, в зв'язку з цим, що цей напрямок діяльності став пріоритетним, то створені в нас відповідні підрозділи, підібрані відповідні фахівці, які, скажімо так, в цьому напрямку мають і досвід, і освіту, і можуть працювати. Але, крім того, дуже велику роль, увагу, акцент приділяється на сьогоднішній день навчанню. Ми на сьогоднішній день майже, ну, якщо не щотижнево, то щомісячно ми готуємося, ми здаємо тести, ми, скажімо, здаємо заліки, щотижнево ми проводимо навчання, і в цьому напрямку приділяється дуже велика увага, як і новітнім технологіям, як і здійснення аналізу. Приходять молоді працівники, але я кажу ще раз, що у нас на сьогоднішній день є фахівці, які в змозі працювати в цьому напрямку. Але і тим більше нормативна база наша,
відомча розроблена вже, тобто всі умови для того, щоб ми могли працювати і щоб боротися з незаконним, скажімо так, з порушеннями, з кримінальними правопорушеннями, використанням IT-технологій. Дуже важка напрямок, дуже важкий, повірте мені, електронні гроші, вони ще, ну, в повній мірі боротьба з ними не ведеться, на сьогоднішній день лише розпочинається. Я вже відмічав, що Чернівецька область – це дійсно, що ми одні із перших в Україні виявили дане порушення в сфері електронних грошей, незаконним обігом електронних грошей. Були відмічені міністром, ну, в плані не нагородами, звичайно, але відмічені в позитивну сторону. Ось, що стосується другого вашого запитання. Що я можу сказати? У нас є закон про оперативно-розшукову діяльність, скажімо, нічого нового, зміни внесені, але нічого суттєвого, скажімо так, не вносилось. Як і раніше працювали в цьому напрямку, так і працюємо і зараз. Так і зараз. Що стосується агентури, нічого вам не можу сказати, бо немає в мене такої інформації. Не, у нас є закон. Просто ми, от єдине, що я хочу сказати, що ми все працюємо, діємо в рамках закону. Чому? Тому що є органи, які здійснює нагляд за даним напрямком, це органи прокуратури. В разі, якщо є якісь порушення, вони виносять свої подання, вони притягують до дисциплінарної відповідальності працівників, які, скажімо так, чи неналежним чином, чи незаконним чином щось не так зробили в даному напрямку. Це дуже тема, дуже така, скажімо так, на слуху. Це є в разі якогось порушення, це є порушення прав людини. У нас таких випадків не було. Це єдине, що я можу сказати. Ми діємо все згідно чинного законодавства. А чи є там десь агентура, чи немає, я не можу вам це, бо я не знаю просто. Та може і знав би, не міг би вам сказати, бо не маю права. Бо це... Ні, будь ласка, ще якісь, щоб це не було така, да, ще якесь, може, запитання. Ну, створення, я кажу, створення, на мою думку, і як ми бачимо, як по цифрам, на мою думку, це є позитивно, створення Міністерства доходів і зборів. Ви самі бачите, ви ж бачите зараз, і міністр постійно виступає, і постійно в засобах масової інформації. Зараз нема ніде слова про податковий, про фіскальний тиск. Це не то, що ми так говоримо, так воно є. Навіть бізнес, питайте бізнесу, бізнес теж вам це скаже. Бізнес каже, що на сьогоднішній день, що раніше була саме така структура, якої боялися, це податкова, на сьогоднішній день зовсім інші структури, які мішають бізнесу розвиватись. Ну, не податкова, це бувша, і не Міністерство доходів і зборів. Ви ж спілкуєтесь з бізнесом також. Тим більше зараз бачите, зараз спрощені системи оподаткування, так що перевірки не проводяться. Даний напрямок роботи, тільки протидія незаконним оборудкам, протидія незаконному обігу електронних грошей, пов'язане, скажімо, із міжнародним співробітництвом в даному напрямку, то воно тільки проходить процес становлення. Такого, щоб на сьогоднішній день, щоб я вже міг вам сказати, що все, ми працюємо в повній мірі з нашими колегами з інших країн, то ще поки немає. Але це стадії, скажімо так, стадії розробки, вже фактично по нашим, дивлюся по нашим і інформаціям, по нашим, по тому, які зараз заходи проводяться. Я думаю, що це найближчим, самим ближчим чином це буде зроблено, тому що ви самі, от самі сказали і відповіли частково на моє запитання, що без цього ми просто не зможемо. Бо це все, скажімо, нема границь, для них границь немає. Скажімо, обладнання, ну, потребує в деякій мірі ще оновлення нам в цьому напрямку, але маємо сьогодні вже прийнятий бюджет на 2014 рік. І я думаю, що з прийняттям цього бюджету у нас буде і обладнання краще, і комп'ютерна техніка. Ось, ну, будемо виходити з цієї ситуації. Але працювати вже мусимо і працюємо, бо, як бачите, шахраї, вони ж не стоять, не ждуть, поки ми обладнання візьмемо, поки ми навчимо людей, персонал. Нам вже треба працювати, і ми вже працюємо. І є вже результати, саме головне. А з вашою допомогою, якщо би висвітити цю засобах масової інформації в позитивну сторону, я думаю, що ті же шахрай, той же слідуючий раз, він задумається, чим це робити, чи не робити.